У Дніпрі батьків забрали 8-місячного малюка. Дитину одразу поклали у лікарню. Хлопчик був занедбаним, у нього навіть виявили переломи. Поліцію викликали сусіди, коли побачили, як батько бив сина. Що з малюком та чи повернуть його у родину, дізнавалися мої колеги. 8-місячний Єгор лежить у травматологічному відділенні обласної дитячої лікарні. За словами медиків, дитину ушпиталили в тяжкому стані. У дитини мається перелом бедра, это, как бы сказать, свежий перелом, только вот, видимо, случился 1 числа. И имеется перелом костей голени, который так уже по рентген-снимкам, да, там же где-то ну, дней 10 так примерно, уже там пошла костная мозоль. Біля хлопчика чергує мати. 18-річна Катерина Ларочкіна пояснює, син травмувався лише 2 тижні тому. Доки вона була на кухні, упав з ліжка. Опухоль пошел, что он даже не перекручивается, ничего, не ползет. Начал орать, ну, чуть-чуть нам начал что-то там орать, и мы начали мазать мазью. Вона помогла, он не так орал. Сусіди розповідають іншу версію. Поліцію викликали, коли побачили, як нетверезий Олександр, батько хлопчика, б'є сина. Ребенок постоянно плакал у них, очень сильно плакал. Ну, внимание как-то сильно и не обращали. Маленький ребенок, знаете. А потом, когда я зашла, увидела, что он бьет полным памперсом ребенка по животу. Олександр виправдовується. Мовляв, сина й пальцем не чіпав. Коли зайшла сусідка, просто міняв Єгорові памперс. Я здесь сидел, гулял ну, с друзьями. Они ушли. И он сильно кричал, бо у него йшли зуби. А я ему міняв памперс. Я памперс замотал его и взял ему кинув на лицо, щоб він не кричав, він з памперсом завжди у мене гуляє. Подружжя мешкає в гуртожитку майже 4 роки. Сусіди розповідають, Олександр часто влаштовував посиденьки з друзями. Частенько буває, випиває. Такі, слышно було, і гуляли, і кричали. Ну, я не слышала, щоб ребенок, ну, тому що живу вище намного. Може, ти плачет. Ну, то, що визивали міліцію, то, що скоро визивали, це я слышала. Мати хлопчика підпрацьовує, а от батько Олександра офіційно безробітний. Молода родина стоїть на обліку в соціальній службі, як така, що потребує допомоги. За словами правоохоронців, чоловіка вже притягали до кримінальної відповідальності. За побиття дитини йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Зараз відкрито кримінальне провадження за навмисне завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Зараз він не затриманий. Також ми чекаємо заключення судмедекспертизи стосовно ступеню тяжкості тілесних ушкоджень у дитинки. Матір Єгора може позбавити батьківських прав, проте віддавати сина родина не хоче, а поки що найближчі 3 тижні хлопчик проведе в лікарні. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро.